На мою думку, корпус повинен розвернутися під 45 градусів, руки перед собою. Руки для того, щоб зустрічати швидше удар. Але руки будуть на рівні підборіддя, щоб встигати повертати руку і захистити вашу голову. І плечі знаходяться під 45 градусів. Для чого? Щоб обмежити площу для роботи супернику. Якщо я тримаю руки так, у мене ось площа для роботи супернику змінюється. Маленька ось полоска. Якщо я стою прямо, плече-плече, то моя площа супернику для ударів ось набагато збільшується. Можете сюди-сюди зловити, сюди, неважливо. Площа для роботи дуже велика. І ще буде ефективніше, якщо ви додасте під час нанесення суперником удара рух плечем цим або цим, грубо говоря, рух корпусом. Тоді навіть якщо суперник попадає, вектор змінюється удару, і удар уходить в сторону, сила удара. Тобто щось він влучає, але не так сильно, якби при прямому попаданні. Тому я хочу, щоб ви звернули на це свою увагу.